Олександр, ну, вітаємо. Звичайно, це практика наша. Ми всім бажаємо перемог. Скажи, будь ласка, в чому була відмінність сьогоднішньої їзди і вчорашньої? Вчора я упав. От ви і що? Ну, п'ятниця 13. Так, відчуття під час проходження маршруту. Ми бачили енергійну, напористу таку їзду. Це тобі притаманно завжди? Да. Чи більш спокійніше з хорошим розрахунком? Бо ну, у нас було відчуття, що ми йдемо вперед і тільки вперед. Саме так. Завтра стартуємо? Так. І які в тебе ну, на завтра установа з цим конем? Такі, як і сьогодні. Такі, як сьогодні. Ну, ти багатослівний в нас. Добре, тоді готуйся. Ми знаємо, що зараз в нього попереду ще один маршрут. Бажаємо успіху. Дякую. Давай.